Крамниця для засуджених, нова зона карантину і планові ремонти. Представники Синельниківської виправної колонії номер 94 розповіли про зміни за останній рік. Інспектувати пенітенціарний заклад приїхали представники управління з питань виконання кримінальних покарань. Це традиційний візит, такі детальні обходи проводяться щорічно. Їхня мета – контроль за умовами тримання засуджених. За поточний рік в установі повністю оновили крамницю, кімнату прийому посилок передач, дільницю карантину, діагностики та розподілу ув'язнених. Також планово відремонтували периметр колонії. Після огляду комісія надала високу оцінку виконаним роботам. Задоволений і я, і задоволені і колеги. Ті задачі, які надавалися керівництву установи, вони виконані. Об'єкти відремонтовані, ремонт виконаний на високому рівні з використанням сучасних матеріалів, і вони проведені до вимог нормативних документів.